Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно були доповіді Служби безпеки України, генерал-майора Хмари та генерал-майора Поклада. Я вдячний за те, що наші операції завжди сильні. Я хочу також відзначити підрозділи служби, які разом з іншими елементами Сил оборони та безпеки захищають Україну на передовій. Центр спецпризначення АСБУ перший за підсумками березня по застосуванню дронів. Найбільш результативно. Відзначились військові експерти СБУ також і в налаштуванні захисту для деяких наших партнерів на Близькому Сході. В рамках тих експертних місій, які були направлені Україною в регіон. Дякую вам, воїни. Наші експертні місії продовжать свою роботу в країнах Близького Сходу та Затоки. Побудувати нову систему захисту – це завдання залишається. І на основі наших довгострокових домовленостей ми будемо залучати необхідні підрозділи. Сьогодні Сполучені Штати Америки перейшли до дипломатії в ситуації навколо Ірану, і світ це підтримує. Припинення вогню завжди додає можливостей дипломатії та повинно передувати справжньому закінченню війни. Україна з такою ж позицією завжди підходила до війни цієї – Росії проти України. Звісно, не просто це реалізувати. Зараз на Близькому Сході ще потрібні зусилля, щоб стабілізувати припинення вогню, щоб воно спрацювало. Але, зрештою, мета у всіх має бути одна, а саме більше безпеки. Вже навіть оголошення про припинення вогню дозволило ринкам відреагувати позитивно. Ціна нафти знизилась. Це водночас правильний сигнал щодо Росії, що окрім наших далекобійних санкцій, інші інструменти також будуть працювати. Вже фактично не може бути приводів зменшувати санкційний тиск. Раніше про це говорили як про начебто необхідність послабити проблеми на світовому ринку нафти. І якщо вдасться розблокувати Ормузьку протоку, а це глобальна необхідність, російські нафтові доходи мають і надалі знижуватись. Нафта живить російську війну та робить Росію впевненою в собі. І саме через це росіяни так вкладались в підтримку іранського режиму, намагались затягнути ту війну. Війна нікому не потрібна. І важливо, щоб тепер не тільки країни Близького Сходу, не тільки Затока, але й Європа і інші ключові частини світу зробили правильні висновки. Саме безпекові висновки після того, що сталося. Потрібно більше двосторонньої безпекової взаємодії між країнами з тими, хто дійсно вміє захищати життя. Потрібно більше координації зі своїми сусідами та більше взаємодії на регіональному рівні. Допомагаючи сусідам, допомагаєш собі. Треба справді рішучо захищати базові цінності нормального життя. Інструменти для цього є. І в тому числі захищати вільне мореплавство. Зараз весь світ побачив, наскільки кожна країна залежить від того, що відбувається в одному регіоні. Вартість життя від цього залежить. Всі ціни на базові енергоресурси. Не варто перевіряти, що буде, якщо якийсь інший критичний регіон втратить безпеку. Потрібно діяти і взаємодіяти, щоб безпеки додавати. Україна готова працювати з усіма партнерами і надалі, щоб безпека була і була більшою. Ми готуємо відповідні зустрічі та домовленості в Європі. Я дякую всім, хто нам допомагає. Я дякую нашим воїнам і усім нашим людям, які роблять можливим захист України. Слава Україні!